Голова Черкаської ОВА Ігор Таборець разом з начальником Черкаської РВА Валерією Бандурко та з міським головою Сміли Сергієм Ананко відвідали постраждалих від удару ворожої ракети у Смілі. Ми будемо намагатися збивати все, що у наших силах збивається. Ми це робимо, але ви знаєте, що сьогодні мова йшла про ту ракету, яка має швидкість близько 4000 км за годину. І ми, росіяни не цураються нічого. Я казав ще тоді в день прильоту, що уявіть собі, якби це було по багатоквартирному якомусь будинку 22-поверховому, і коли ми всі вдома. Які, можливо, будуть питання, мене прохання, інформуємося не через інтернет, інформуємося напряму з владою міста, з владою району і зі мною особисто. Домовились? Заходи, ви бачите, ми працюємо щодня, будемо працювати щодня. Зараз тільки підуть платежі по казначейству, щоб ми могли розраховуватись за будівельні матеріали, які ми беремо сьогодні, щоб ми могли розраховуватись за роботи, можливо, за техніку, за паливо. Розуміємо, масштаб чималий. Якщо у кого є якісь побажання до мене, до місцевої влади, будь ласка, говоріть, не соромтеся. В 13-й школі, ви знаєте, працює у нас евакуаційний штаб і заявки залишають. Правильно сказав Ігор Іванович, вчора було у нас дві ситуації з приводу будівельних матеріалів, що люди десь зловживають цими будівельними матеріалами. Все буде, повірте мені. Сьогодні проти нас працює Новий рік. 31 число, не працюють заводи шиферні, не працюють пилорами. Будуть всі матеріали в необхідній кількості, вкриємо сараї, вкриємо хати, але першочергово, звичайно, хати. Хто самостійно зміг це зробити, чесно, шана і подяка тим людям, які самостійно організувалися і зробили собі дахи. Ті, хто самостійно не може, заявки ви залишаєте. У нас сьогодні вже 3-4 бригади працює, завтрашнього дня буде 10 бригад працювати по вкрівлі дахів. І будемо працювати до повного відновлення всіх будинків. Звичайно, найбільш постраждалі нам тяжко, але завдяки підтримці обласної влади Ігоря Івановича, районної ради ми обов'язково винайдемо ресурси, можливості і міського бюджету. Фейсбук там багато що пише, що не створений резервний фонд, не створений ще щось. Все створено. У нас в резервному фонді, я хочу вас заспокоїти, більше 40 мільйонів гривень є, які ми можемо використати на ці всі речі. У нас в обласному фонді є кошти, у нас благодійний рахунок відкритий. З благодійного рахунка жодна копійка не піде кудись вліво-вправо, а тільки сюди. Хто знає, хто розуміє, що благодійний рахунок – це бюджетні кошти, які я не можу просто витягнути, це не готівкові кошти. Вони будуть тільки використовуватися на даний мікрорайон на постраждалих людей. З приводу там оргтехніки, телевізорів, пральних машин, давайте спочатку вкриємо хати, щоб на голову не капало, а потім вже будемо вирішувати все інше. Працюють комісії і відповідно є реєстр руйнувань. І всі руйнування будуть внесені в цей реєстр. І дай Бог, коли настане наша перемога, відповідно агресор постане в суді. І за нормами демократичного світу буде теж сплачувати компенсації. Але до цього нам потрібно дочекатися, вистояти і бути єдиними. В планах на найближчі дні передбачено виконання демонтажу руїн, розбирання будівельних об'єктів та вивезення будівельного сміття. За словами очільника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Таборця, необхідно провести обстеження об'єктів для оцінки робіт та створення бригад для подальшого відновлення і ремонту. З самого початку ми говорили, що у нас приблизно 12 таких будинків, але сьогодні поки ми зупинилися на 8-ми. А по решті 4 буде така поглибна експертиза, тому що є домогосподарство і власники, які наполягають на тому, що їхня теж має бути відбудовано з нуля. Але ж у нас є дійсно професійні експертні комісії, які складаються з відповідних інженерів, технічних служб. При необхідності поглиблені будуть проводитись такі обстеження, уже, як вони називаються по-інженерному, інструментальні, які вже з допомогою певних приладів вимірюють можливість залишення будинку, чи вже це з точки зору безпеки немає необхідності його залишати. Тому наразі ми орієнтуємося попередньо на 8, але в нас таких 12 будинків, які без сумніву мають бути до обстеження. Загалом кількість станом на сьогодні – це 88 постраждалих домогосподарств, це приблизно 157 мешканців, які проживають саме в цих домогосподарствах.
І на більшості із них сьогодні повноцінно ведуться відновлювальні роботи. Тому що є де лише шибки, є де лише там декілька шиферин, є де немає взагалі даху. От. І на них ми теж будемо першочергово бригади направляти. Це, як правило, волонтерські бригади з наших сусідніх територіальних громад, з районів, навіть з Уманщини. От завтра мають прибувати бригади. І вони будуть чітко розподілені по домогосподарствам для відновлення, особливо там, де нема кому це відновлювати. Домогосподарства, які власними силами відновлюють, ми лише надаємо будівельні матеріали, і вони самостійно приймають рішення, самостійно відновлюються. Таких теж досить велика кількість, тому що ми станом на вчора мали 51 господарство, яке потребує саме нашого втручання і допомоги фізично для відновлення саме цих будинків. Решта виявили бажання самостійно відновлюватися, якщо ми будемо надавати таку допомогу матеріально-технічними засобами. Ви говорили, що деякі будинки підлягають повному знесенню. Власне, коли це знесення вже буде відбуватися? Це після того, як відновлять? Так, людей цікавлять строки, коли комісія... Перше, сьогодні люди, визначені ці домоволодіння, першочергово вивозять всі свої речі. Тобто це, як тільки по готовності вони все це вивозять, ми можемо говорити про другий етап, коли буде експертне заключення експертної комісії. І наступний етап – це, відповідно, фізичне зрушення цих зруйнованих будівель. Тому от уже 4 перші будівлі, які знаходяться за нами, вони вже повністю звільнені для того, щоб ми прийняли рішення і, відповідно, розпочали знесення. І в нас практично по цим будівлям з завтрашнього дня буде розпочато знесення. По тим решти, де буде це, відповідно, трошки затягнути з боку власників, ми будемо мати повну експертну оцінку, чи вони підлягають знесенню. І по готовності власників, відповідно, з їхніми вже погодженнями і підписами, ми будемо зносити і починати будівництво з нуля. До знесення будуть, відповідно, затверджені і спільно підписані схеми, да, або план схеми самої будівлі, яку вони будуть бачити по завершенню будівництва. І коли такі спільні підписи будуть стояти, ми будемо знати, що цей домовласник погоджується саме на таку будівлю, яку вони підписали, яку задали. Відкрито при міській раді відповідний рахунок для відновлення наслідків влучання цієї ракети. Окрім всього іншого, дуже багато вже бізнесу висловилось, що вони матеріально-технічними засобами будуть допомагати, зокрема, дерев'яні вироби, зокрема, це дахи, тому що йдеться про металочерепицю. І дуже багато хто висловився фінансово посприяти саме на ці фонди, тому що саме краще з благодійного фонду практично розраховуватись з тими волонтерами, які будуть будувати. Да? Тобто ми сподіваємося, що більшість витрат буде покрито за рахунок фонду, але у нас є резервний фонд, що в міській, нашій, в міській раді, на міському фонді, що в обласній. В обласному бюджеті передбачений резервний фонд, з якого ми будемо закривати ті потреби, які не зможемо закрити саме з благодійних організацій і саме з благодійного цього рахунку. Є якась приблизна сума збитків? Поки немає, поки описуємо. Сьогодні ми дуже інтенсивно почали отримувати матеріали, в тому числі і наперед, да, ще без розрахунків, оскільки казначейство поки що дуже тяжко розпочинає роботу. Сьогодні перший день нового року, і ми знаємо з вами цю затягу трохи по бюджету з точки зору перекидки платежів. Але як тільки вони підуть, ми звісним чином будемо розраховувати з поставщиками, ті, які нам надають будівельні матеріали, а це першочергові матеріали. Вже у нас більше 2000 листів шиферу завезено. Тобто це досить велика кількість, і ще, мабуть, скільки не менше буде завезено для того, щоб повністю закривати роботу. Тобто ми будемо розраховуватися саме з цих фондів, які в нас передбачені, і саме з благодійного рахунку, який вже поповнюється благодійними організаціями, благодійниками. Хотів би окремо зазначити, що саме в перший день дуже своєчасно, окрім нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій, спрацювала наша організація Червоного Хреста. Зокрема, саме наша черкаська організація, вони в самі перші хвилини практично прибули, розгорнули відповідні пункти для допомоги, для надання допомоги. Сьогодні вони видають дуже чудові комплекти для мешканців. Ті, які постраждали, це і білизна, це і кухонний посуд, ті, які першочергові потреби. І я так розумію, що з їх намірів
Очікуємо на додаткову допомогу, особливо в частині, що стосується, можливо, побутової техніки, якщо, тому що ця потреба, вона точно там з резервного фонду не передбачена. Це ми орієнтуємося тільки на наших партнерів Червоного Хреста. Тому я дуже дякую нашому Черкаському Червоному Хресту і переконаний, що така співпраця, вона й надає нам змогу боротися спільно проти наслідків, проти ворога і проти його наслідків діяльності.